BlankNote 9.0 – це ідеальний блокнот для тих, хто цінує практичність та якість. Обкладинка виготовлена з міцної натуральної шкіри «Краст». Цей матеріал чудово тримає форму, має гарну глянцеву поверхню і необмежений термін експлуатації. Блокнот можна носити із собою всюди, не боячись порвати або пом'яти. Всередині 120 аркушів якісного паперу в крапку. Змінний блок паперу у разі потреби може бути замінений завдяки кільцевому механізму. У блокноті є три внутрішні кишені для карток та інших дрібниць. Такий аксесуар ручної роботи – ідеальний корпоративний подарунок.